29 березня в рамках свого візиту до Львова папський легат від милостині кардинал Конрад Краєвський відвідав архікатедральний собор Святого Юра Української греко-католицької церкви. О 12 годині разом із єпископом-помічником Львівської архієпархії Володимиром Груцею та священнослужителями собору кардинал Краєвський взяв участь у панахиді за жертвами російської агресії, що загинули в часі війни. Після молитви Конрад Краєвський відвідав гуманітарний штаб допомоги при митрополичій Курії. Після панахиди Конрад Краєвський зустрівся у соборі із вдовою, яка того дня втратила свого чоловіка Ігоря, який загинув під час війни. Окрім щирого співчуття, він подарував вдові папський розарій і пообіцяв молитву в столиці Святого Петра за військового Ігоря, який віддав життя, захищаючи свою родину, батьківщину і свободу. Масштаби, і кожна парафія має свої візи. То із Евангелія. Та, то що ми робимо? Живо.